Інформація про ресурси в школі та ком'юніті для новоприбулих сімей. Вітаю! Для більшості сімей, які тільки прибули до Канади, перші кілька років можуть бути дуже важкими. Їм складно орієнтуватися в реаліях канадського життя та системи освіти. Тому батькам важливо знати про різні служби підтримки для себе та своїх дітей. Як, наприклад, громадські організації в North York та їх програми. Заняття англійською мовою для батьків, місцеві бібліотеки та ком'юніті-центри, допомога учням та їхнім сім'ям у розумінні шкільної системи та уроки вивчення англійської мови для дітей. Шкільний працівник з адаптації може надати всю інформацію про ресурс району, де ви живете, систему освіти в Онтаріо. Крім того, наша організація North York Community House та School Settlement Partnership Program можуть надати інформацію з таких питань, як імміграція, охорона здоров'я, житло, працевлаштування, юридичні питання, бібліотеки, парки та зони відпочинку. І, звичайно ж, освіта. Усі послуги безкоштовні. У школі допомога у вивченні англійської мови пропонується з двох предметів. Математика. Значення числа. Побудова патернів. Кодування. Просторове мислення. Фінансова грамотність та управління даними. Мова, читання, письмо, усне спілкування та медіаграмотність. Оцінюватимуться учні відповідно до рівня володіння мовою. Щоб швидше освоїтися і досягти успіху у новій країні, використовуйте всі ресурси для себе та своїх дітей. Бажаємо успіху!